За останні кілька років у Мукачеві з'явилося багато новобудов, як і в центральній частині міста, так і в мікрорайонах. Та можна помітити, що продаж квартир здійснюється не такими швидкими темпами, як хотілося б. Мукачевці кажуть, ціна на житло, яка наразі є в місті, зависока, тому і попиту на квартири немає. Молодь не може заробити у нашій країні такі кошти, щоб придбати житло. Самі знаєте, бо дорого. Дорого стоїть. Скажемо, не дуже. Чому? Не знаю, досить високе. Якщо ви хочете придбати власне житло, то маєте бути готові до того, що ціна залежатиме одразу від кількох факторів. Цінова політика, якщо новобудова, то це еквівалент від 500 доларів за квадратний метр. А якщо повторний ринок, то однокімнатна порядка 20 тисяч доларів. А двокімнатна в районі 30 і трикімнатна 30+. Якщо мова йде саме про центральну частину міста, то тут, звичайно, квартири навіть у не дуже задовільному стані можуть коштувати кругленьку суму через своє розташування. Щодо новобудов, то тут ціни відповідні. Цінова політика, якщо новобудова, то це еквівалент від 500 доларів за квадратний метр. А якщо повторний ринок, то однокімнатна порядка 20 тисяч доларів, а двокімнатна в районі 30 і трикімнатна 30+. За даними інтернет-ресурсів, ціни в Мукачеві дуже варіюються. У новобудові вартість стартує від 13 900 гривень за метр квадратний. Однокімнатну квартиру можна придбати за 28 тисяч доларів. Найдешевша однокімнатна квартира, яку нам вдалося знайти, коштує 25 тисяч доларів та знаходиться у мікрорайоні Борок-Телеп. І хоча, здавалося б, з роками стає все більше і більше нових житлових комплексів, власники все ж зіштовхуються із певними проблемами. Звичайно, є конкуренція, новобудови не одного власника. В принципі, в Мукачеві проблема в тому, що нема де будувати новобудовиці. Розглянемо ситуацію. До прикладу, молода родина, тато, мама та дитина вирішили придбати власне житло у новобудові під іпотеку. Середня зарплата на місяць у Закарпатті становить 11 тисяч гривень. Якщо батько працюватиме одразу на двох роботах, то у кращому випадку родина матиме біля 25 тисяч гривень. Про виплати на дитину від держави мова не йде, адже ці кошти мають спрямовуватися на потреби малюка. Отож, найдешевша ціна у новобудові – це біля 500 доларів за квадратний метр, за словами ріелторів. Однокімнатна квартира – це в середньому 35 квадратних метрів. Отож, її вартість 17,5 тисяч доларів. Перший внесок – 3,5 тисячі доларів. За попереднім курсом – це 97 тисяч 300 гривень. Далі кожного місяця протягом кількох років родина має виплачувати чи не половину своїх доходів на те, щоб закрити іпотеку. І тут ще не береться до уваги, що швидше за все за таку вартість ви придбаєте квартиру з голими стінами. А ремонт та меблі – це ще біля 10 тисяч доларів. Питання – чи в Україні хороші умови для того, аби розпочати сімейне життя молодій родині. За останній рік ціни на нерухомість у найбільших українських містах зросли на 12-18%. Спеціалісти кажуть, на цінову політику впливає дуже багато факторів. Ціни на новобудову, ви розумієте, що впливає на ціну новобудову. Перше – це розміщення, друге – вартість будівельних матеріалів. Буквально останній місяць виросла ціна на металопрокат. І це все тягне за собою, звичайно, підняття цін на нерухомість. У 2021 році в Україні запущена програма «Доступна іпотека 7%». Проте українці не дуже активно нею користуються. За три місяці дії програми банки видали лише 351 кредит. Для порівняння, у 2020 році українці оформили у комерційних банках 5,6 тисяч іпотечних позик. У Мукачеві також є можливість придбання житла в іпотеку. Звичайно, є можливість придбати житло в іпотеку. А на сьогоднішній день це при внесенні від 20% першого внеску, 12% річних на залишок кредиту, до 20 років термін, але за умови, що на момент останнього платежу кредитору виповниться не більше 60 років. Забудовники прогнозують подальше зростання вартості квартир на десятки відсотків у найближчі місяці. А народу хочеться, щоб держава створила всі належні умови, аби була можливість у кожної молодої родини купити власне житло за хороших і доступних умов. Оскільки наразі, вважають краяни, такої можливості, коли середня зарплата на Закарпатті становить 11 тисяч гривень, немає.